Продовжимо інформаційний вечір на телеканалі АТR. Мене звуть Севгіль Мусаєва, це програма «Прайм». І сьогодні у нас дуже цікава тема для обговорення. Тема, яка хвилює читачів, користувачів соціальних мереж вже другий тиждень. Це проект «Національні дружини». І тема наша звучить приблизно так. Це захисники правопорядку, політичний проект. І яке майбутнє у цього політичного проєкту, якщо це політичний проєкт, звичайно, чи потрібні ці національні дружини зараз для встановлення правопорядку, ми поговоримо із Юрієм Каплею. Доброго дня. Дуже рада вас вітати в нашій студії. Юрій Капля є начальником штабу національних дружин, є одним із засновників проєкту. Я дуже хочу, щоб ви дзвонили нам у студію. Нагадую наші номери. Це 073 419 41 58, 067 963 81 32. Також просимо залишати свої коментарі, свої запитання під трансляцією у Фейсбуці. Ви можете спостерігати за нашим спілкуванням у Фейсбуці і ставити також свої питання. І, власне, з чого розпочалася тема? Наприкінці січня 600 людей пройшлися Майданом, фактично Хрещатиком. Це був марш національних дружин, який був приурочений до річниці створення національних дружин. Я правильно все? До річниці створення національних дружин, плюс таким чином ми хотіли вшанувати пам'ять героїв Крут. Вшанували, і з'явилося відео після цього у соціальних мережах, насамперед у Фейсбуці, і це відео викликало величезний резонанс, тому що перепостили його тисячі користувачів, якщо не помиляюся, навіть десятки, ну приблизно там 5. У переглядів самого відео було там, останній раз, коли дивився, близько 300 тисяч переглядів. 300 тисяч переглядів. І одразу почалися розмови щодо того, чий це проєкт, хто його фінансує. І саме для цього, пане Юрію, ви тут, для того, щоб встановити істину. Після того, як з'явилося відео, був ще інцидент у Черкасах, коли національні дружинники були присутні на сесії міської ради, де ухвалювався бюджет, який не ухвалювався до цього. І, власне, все ж таки під тиском депутати міської ради ухвалили бюджет, але потім міська рада розпустилася. І все це викликало дуже багато запитань стосовно того, чи потрібно існування якихось альтернативних правоохоронним органам структур у державі, де йде війна. Але перед тим, як розпочати цю розмову, я б хотіла, Юрію, трохи поговорити про вас. Ви ж, наскільки я розумію, воювали так само, і ви є виходцями з полку Азов. Так. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви прийшли на фронт, де саме служили, де воювали, і як ви прийшли до створення, власне, цього проєкту «Національні дружини». Ну, перш за все, хочу сказати, що коли почалися події Майдану, на Майдані я не був так часто, я працював і просто фізично не мав часу їздити на Майдан, але після закінчення самих подій на Майдані почалася анексія Криму. Після анексії Криму почалися провокації на Донбасі, захоплення державних адміністрацій, захоплення приміщень силових структур. І, по суті, почалася агресія Росії на сході нашої країни. Держава наскільки змогла оперативно об'явити антитерористичну операцію, почалися всі відомі події біля міста Слов'янськ. І була проведена мобілізація, перша хвиля мобілізації. І так як я до цього не служив в армії, і в першу хвилю набирали саме людей, які вже проходили службу, а я не підпадав під цю категорію. І я неодноразово звертався у свій районний військкомат. Мене не брали по цій причині, що я не служив, і по тому, що якісь там мої документи в воєнкоматі десь загубилися. Мені дали список адрес, куди я повинен був поїхати знайти свої документи. Я фізично не міг це зробити. І не попавши на війну через мобілізацію, до речі, на день народження моєї мами, 18 травня, до мене подзвонив мій знайомий і сказав, що є можливість поїхати в один добровольчий батальйон. Я відразу погодився. Чому все ж таки ви вирішили піти у добровольчий батальйон, а не у лави армії?
Я шукав шляхи, як попасти в лави офіційних силових структур. Таких шляхів я не знайшов. І найпростішим варіантом для мене був це вибрати якийсь добровольчий підрозділ. Як потім виявилось, це був Азов, де я потім побачив багато своїх старих знайомих. У яких операціях ви брали участь? Можете сказати? Перш за все, це штурм Маріуполя. Після штурму Маріуполя такі відомі події – це штурм Мар'їнки, Іловайська операція, після Іловайська оборона Маріуполя, і після оборони Маріуполя кінець серпня, початок вересня настала такий період затища на фронті, не було активних бойових дій, були підписані перші Мінські угоди. І 12 грудня під час однієї бойової операції ліквідації снайперської групи в селі Павлополь, це район Маріуполя, наша група попала в засідку і ми підірвались на протитанковій міні. Я отримав поранення і близько року я проходив лікування. Після того, як я після року повернувся знову ж таки в Азов, фізично я не міг служити, я виконував обов'язки заступника командира полку з виховної роботи. І після того, як мені потрібно було проходити військову лікарняну комісію, де я був визнаний непридатний до військової служби, фактично я опинився в цивільному житті. І так сталося, що в цей час звільнились багато моїх друзів. І ви вирішили створити національні дружини? Перш за все, ми не вирішили створити саме національні дружини. Ми думали, чим зайнятися корисним для суспільства. І так народився цей проєкт «Національні дружини». Можна ж було піти по шляху, наприклад, оголошують набір у патрульну поліцію, наприклад, чи у національну поліцію, чи у якісь інші організації. Чому ви вирішили все ж таки створити альтернативу правоохоронним органам? Як це сприймається зараз у суспільстві? Як це сприймається, в тому числі, користувачі соціальних мереж? Нас часто називають альтернативою якимось правоохоронним органам. Ми не ставили перед собою мету створювати якісь альтернативні силові структури. Ми ставили за собою мету створити громадську організацію, можливо, навіть громадський рух, який приносив би користь суспільству, і люди, які знаходилися в цій організації або громадському руху, вони б могли би паралельно займатися своїми справами, працювати на роботі, а організації приділяти буквально пару годин декілька разів на тиждень. Скільки людей брало участь у створенні саме? Скільки вас було на початку? 4 людини. 4 людини. Зараз це 1000 людей. У 18 областях? Вже навіть більше. У 18 областях чи у 13 областях України? У 13 областях. У 13 областях України. Яким чином проводився цей набір? Я поясню, чому це важливо. Мені дуже цікаво почути від вас на початку. Коли ми вирішили створювати подібну організацію, і ми, перш за все, вивчали досвід, який вже був в Україні, і світовий досвід. І який це досвід, який був в Україні? Перш за все, це події 1917 року, це вільне козацтво. Був такий рух. Чому він виник? 17-й рік потрясіння на фронтах Першої світової війни, потрясіння в царській Росії, відома зимова революція, і утворився колапс влади. Тобто фактично в Україні, в містах, в селах не було взагалі ніяких органів влади. Тобто влада могла дуже швидко мінятися. Зараз органи влади є, і патрульна поліція є. Я розумію, про що я говорю про досвід, який, який ми вивчали. Тобто передумови все ж таки. Люди самі об'єднувалися в формування і забезпечували порядок. Тобто вони ставили перед собою мету просто забезпечити порядок при умовах відсутності будь-якої влади. Тобто ми побачили те, що українці змогли об'єднатися в якісь структури, абсолютно незалежні ні одна від одної, ні будь-від яких державних структур, і це давало якусь ефективність. Після подій Майдану, коли в Україні був колапс влади, тому що один президент втік з України,
країна-сусід почала окупацію наших земель, і ми побачили те, що при умовах фактично відсутності влади наша держава стає дуже вразливою. А що таке фактична відсутність влади? Ну, усі органи є правоохоронні органи, проводиться реформа національної поліції, є національна... Ну, просто мені цікаво, Я не говорю про ситуацію, яку зараз, я говорю про досвід, який ми вивчали. Ми побачили, що в таких умовах необхідні формування, які забезпечать елементарний порядок. Ми побачили те, що коли держава об'явила антитерористичну операцію, їй потрібен був дуже великий час. Таким чином створилися добровольчі батальйони. Це абсолютно вірно. Добровольчі батальйони брали велику участь на початку війни, вони відіграли величезну участь і величезну роль. Були волонтерські рухи, які також допомагали армії. Потім, звичайно, влада зробила висновки з цієї історії. Кількість добровольчих батальйонів скоротилися, і також виникли скандали. Ми про це не маємо забувати. Ми знаємо історію батальйону «Торнадо», ми знаємо історію батальйону «Айдар», де сталися і розколи, де є також суди над членами цих угрупувань, тому що вони фігурували у справах про насильство над мирним населенням, вони фігурували у справах про мародерство. Ви були у полку, який є одним із найдисциплінованіших. Це є можливо, найдисциплінованіший в Україні. Ну, я про це й говорю. Чому все ж таки національні дружини? І чому важливе питання щодо, яким чином ви проводили набір? Тому що зрозуміла річ, що люди, які повертаються із фронту, в них є, їм потрібна адаптація, так, для того, щоб стати членами суспільства, звичайно. І в мене просто є великий, і чому це викликало резонанс у суспільстві? Тому що є велике побоювання, що люди, які пройшли війну, зараз можуть у тому числі вражати якісь свої негативні емоції через присутність в тих же національних дружинах. І тому дуже важливо про велику увагу звертати саме набору до цих до лав національних дружин, якщо ви навіть хочете якимось чином керувати правопорядком. Тому що хто буде встановлювати правила, так? Наскільки я розумію, зараз правил національних дружин немає. Немає якогось такого порядку, так, який би керувався. Чи я неправильно розумію? Я думаю, не потрібно говорити те, що національні дружини не мають порядку, немає якоїсь субординації. Набір проводився наступним чином. Ми, коли ця ідея в нас виникла, ми почали шукати шляхи її реалізації. Найдієвішим способом, який ми побачили, це було створення обласних осередків, які працювали на своїх місцях. Люди, які їх створювали, повинні були бути самі родом з тієї області, з того міста, де вони створюються, для того, щоб максимально розуміти специфіку їхнього району, розуміти проблеми, які є в їхньому району, в їхніх областях, розуміти, на кого потрібно слід звертати увагу, хто міг би бути проблемним контингентом. І так як ми всі були вихідці з Азову, перш за все, Азов був повноцінним полком. У нас було багато знайомих, і пройшло вже багато часу після початку війни, і багато людей звільнилося. І ми почали шукати наших старих знайомих, які могли би очолити обласний осередок. Все ж таки критерії відбору мені не зрозуміло. Це фізична підготовка, це чи проводиться якась співбесіда з кожною людиною, яка приходить до лав національних дружин? Яким чином ви визначаєте, хто має право бути в національних дружинах чи ні? Який є захисник від того, що туди можуть прийти колишні, там, не знаю, наприклад, люди, які мали проблеми із законом? І таким чином також встановлювати правопорядок, але у своєму розумінні. Я розумію, про що ви говорите, але ми не можемо в Києві провести особисті співбесіди з кожним членом, який хоче потрапити в національні дружини. Ці повноваження ми делегуємо у регіони, головам осередків. Наскільки вони можуть якісно це робити? Ми впевнені в людях, які очолюють наші обласні осередки, і я думаю, у них є
повна інформація і можливість зрозуміти, що це за людина. І перш за все, коли осередки формувалися, це була вже якась готова група старих знайомих, тобто люди, які один одного знали, і де не могло би бути якихось кримінальних елементів з самого початку. Відповідно, люди такого спрямування, вони об'єднували навколо себе людей, які щиро хотіли допомогти національним дружинам і працювати на благо нашої держави. Тобто людина із сторони, людина з якимось сумнівним майбутнім, вона фактично і не мала змоги потрапити в наше середовище, тому що вона була з самого початку чужою нам. І зараз ми отримуємо величезну кількість дзвінків, заяв на вступ національної дружини, і ми в телефонному режимі спілкувалися з головою кожного осередку, пояснювали їм проблеми, саме цю проблему, те, що до них можуть прийти багато людей з якимись поганими або абсолютно чужими намірами, і вони нас зрозуміли, і зараз кожна людина, яка телефонує, попередньо з нею зв'язується, з нею проводять співбесіду. І я зрозуміла. Дивіться, ви сказали, що були засновані національні дружини рік тому. У той же час свідоцтво реєстрації було видано у травні минулого року. І фактично пройшов рік від того часу, як національні дружини вперше так гучно заявили про себе. Що відбувалося протягом цього року? Яких, взагалі, роль яка була національних дружин? Що ви робили рік? Чому ви вирішили зараз піти вулицями Києва, так? І це викликало, звичайно, резонанс, багато питань. А потім, коли вам почали задавати, ви сказали, а ми вже взагалі-то існуємо рік. А що ви робили цей рік? Знаєте, можливо, в цьому проблема в тому, що нас помітили саме тоді, коли ми пройшли по центру Києва і провели своє заприсяження. Ми існували... А, до речі, кому присягали? Мені теж цікаво. Українській нації, українській державі. А хто делегував вас присягати українській державі? Перш за все, і українській нації. Мені просто цікаво. Текст, який був фактичним заприсядженням, це був декалог українських націоналістів. Тобто це те, що використовувалося в організації українських націоналістів, те, що було священними словами написані, по суті, кров'ю наших українських воїнів. І саме ми вибрали от саме декалог, тому що він якнайширше окреслює наш світогляд і ті речі, які ми вважаємо правильними. Рік. Так. Що ви зробили протягом цього року? Яким чином ви захищали правопорядок у цій країні, у містах? Від ідеї до її реалізації проходить багато часу. І так вийшло, що після того, як почалася якась певна робота в напрямку організації, до нас звернулися наші фактично члени вже національних дружин із Черкас, і вони сказали, що кінець квітня, початок травня – це у них дуже активний браконьєрський сезон в Черкаській області і в акваторії Кременчуцького водосховища. Саме в цей період відбувається нерест риби, і так як риба підходить дуже близько до берега, її варварськими браконьєрськими способами просто нещадно вибивають. Відповідно, це наносить велику шкоду фауні, акваторії. І що ви робили? Ви захищали Ми провели антибраконьєрську кампанію. Ми її назвали «Операція Нерест». Вона тривала близько місяця, фактично. І що ви робили? Патрулювали водосховище? Найефективніша боротьба із браконьєрством – це контроль води, контроль узбережжя. Тобто, наскільки ми порахували, ми, наприклад, могли своїми силами закрити близько 100 кілометрів узбережжя. По суті, це дуже велика дистанція, але розписавши схему патрулів, розписавши час, невеликої кількості людей це абсолютно можливо. Тим більше риба заходить на певні нерестилища. У них були напрацювання в плані цього, як це найкраще зробити, тому що і до цього вони там декілька років проводили подібну операцію, але не в таких масштабах, як ми. Результати які? Результати ми
знищили близько 60 кілометрів браконьєрських сітей. Ми затримали кілька десятків. А ви рахували кілометри? Яким чином? Абсолютно. Всі ці, як я потім мені стало зрозуміло, наприклад, сітки ставлять певним чином, і найменша там сітка, яку ставлять, це 100 метрів. Тобто, насправді, вона займає дуже мало місця, дуже маленька, тобто, це проста снасть, скажімо. І виходити на воду ми можемо тільки із представниками рибної поліції або рибної інспекції. І, відповідно, з ними ми проводили таку кампанію, і вони давали нам характеристику, скільки ми за день... Розібралися трохи з сховищем у Кременчузі. Мені цікаво, якщо повертатися до Черкас, був ще один резонансний випадок. Це випадок минулого тижня. Це коли ви прийшли, коли декілька дружинників прийшли на засідання міської ради і фактично змусили депутатів ухвалювати міський бюджет. І коментував так само керівник полку Азов, колишній керівник полку Азов, народний депутат Андрій Білецький, що ми допомагаємо, тому що не може місто існувати без бюджету. І дійсно це виглядало як такий тиск на депутатів, але потім зі своїх джерел і від співрозмовників у правоохоронних органах я дізналася, що фактично національну дружину туди покликав діючий мер, який є членом Батьківщини. І як мені розповіли цю історію, власне, люди, які знають всю ситуацію, що мер якимось чином вступив у зговір із кримінальним угрупуванням «Торпеда», яке фактично тримає це місто. Звичайно, це в кримінальне угрупування вийшло якісь бізнес-проекти в цьому місті. І потім через деякий час виникла така ситуація, що він не зміг якимось чином апетити ці стримувати, саме цього злочинного угрупування. І через це у справу втрутилися національні дружини. І мені просто цікаво почути від вас, Юрію, чи вважаєте ви нормальним таке з'ясування відносин між міською радою, кримінальним угрупуванням і яка роль в цьому національних дружин? Тобто фактично ви виступаєте на одній стороні конфлікту, і де тут все ж таки правопорядок, де тут простір для правопорядку, мені просто цікаво. Перш за все, мені абсолютно невідомо про цю інформацію, що ви мені сказали, і я взагалі вперше чую про кримінальне угрупування «Торпеда», чесно кажучи. І в Черкасах є громадське формування національної дружини, яке офіційно зареєстровано, і близько року воно вже працює в самому місті. І ситуація в Черкасах склалася так, що місяць після початку нового року в місті не приймався бюджет. Що таке неприйняття бюджету? Це абсолютно паралізація будь-яких процесів, які відбуваються в місті. Немає фінансування там елементарно навіть на прибирання самого міста, не кажучи вже про якісь соціальні проекти. І те, що бюджет не могли прийняти, і національні дружини були присутні на цьому ухваленні, і можливо, завдяки присутності національних дружин був прийнятий цей бюджет, я не бачу тут нічого поганого. Саме слухання не було закрите, на ньому могла бути присутня громадськість. Національні дружини Черкаси – це така сама громадськість міста. Ми продовжимо. У нас зараз є дзвінок, і я просто дуже хочу, щоб людина поставила питання. Доброго вечора, ви в ефірі. Задавайте своє питання, будь ласка. Добрый вечер. Это город Мариуполь, меня звать Вера. Дуже приємно. Я хотела очень поблагодарить всех этих молодых ребят в Мариуполе за то, что они сделали здесь. И Азову. Они здесь даже врачами у нас работали, люди обращались к ним. Я не буду место называть, где находится это по телевизору. Я просто до сих пор не могу вспоминать этот ад, когда было начало, и ребята были в тапочках.
плохо одеты, сколько погибло, эти фотографии у нас. Это было. Спасибо вам, ребята, и дай Бог вам долгой и счастливой жизни. Дякую дуже за ваш дзвінок. Дякую, Юрію. Продовжуємо обговорення щодо Черкас, все ж таки, ситуації. Продовжимо розмову. І те, що цей бюджет був прийнятий, по суті, це, можливо, одна із заслуг національних дружин, але не потрібно говорити, що це було під тиском національних дружин. Я зрозуміла, ви туди прийшли на прохання міського голови? Ця інформація є коректною? Я думаю, я не віддавав ніяких наказів в національним дружинах, так як громадське формування, воно не може бути підконтрольне якимось іншим структурам, і прямого впливу на громадське формування національної дружини Черкасу я не маю. І під чиїм впливом вони туди прийшли, говорити я не можу. Я думаю, що це доречно адресувати саме національним дружинам Черкаси. Вони давали коментарі з цього приводу і пояснювали свою позицію. Тобто, Юрій, я вас правильно розумію, що фактично зараз немає контролю над регіональними осередками? Контроль є, але віддавати там накази іти саме на цю сесію ми не можемо. Тобто люди вирішують це на місцях. А вам не здається, що під брендом тоді національних дружин можуть відбуватися якісь не дуже хороші речі? Наприклад, участь у якихось бізнес-конфліктах, участь у якихось рейдерських захопленнях. Як це ви будете контролювати? Я хотів би, наприклад, навіть через ваш канал закликати громадськість і все населення України, якщо вони бачать, що під брендом національних дружин твориться якась злочинна діяльність або там національні дружини замішані в чому, оперативно повідомляти в штаб, номери телефонів є в інтернеті, є в нашій групі Facebook, і ми максимально оперативно відреагуємо на таку інформацію. Мені здається, що все ж таки це виглядає як така... Я просто вас дуже прошу, щоб це не вийшло там джином, якого ви могли б випустити із пляшки. І наступне питання, яке я хотіла вам поставити, це стосовно фінансування і стосовно все ж таки того, що є зараз у національних дружин. Тому що не секрет, що в країні дуже величезна кількість зброї. І я так розумію, що ці тисячі людей – це в основному люди, які пройшли через війну. В основному, так. В основному. Чи не є це загрозою, те, що ці люди можуть використовувати, знову ж таки, цю зброю? А ви прекрасно знаєте, що вже є випадки такого застосування зброї і самогубства серед людей, які пройшли через війну, і просто якогось побутового насилля, коли гранатою вирішується, наприклад, питання якоїсь сімейної сварки. Чи не є це загрозою того, що такі самі процеси можуть відбуватися і в встановленні правопорядку? Хочу вам сказати, що, перш за все, національні дружини не мають ніяких законних підстав виходити на патрулі з бойовою вогнепальною зброєю, і ми цього не робимо. Наша громадська організація всіляко підтримує будь-які позитивні кроки до прийняття в Україні закону про обіг зброї. Ми виступаємо за можливість громадянам України офіційно, легально купувати короткоствольну вогнепальну зброю. Але кажучи про це, і часто якісь ініціативи, які говорять про легалізацію зброї, говорять про вільний продаж зброї. Ми продовжимо. У нас є ще один дзвінок. Так. Я просто дуже не хочу, щоб людина зникла із радарів. Доброго вечора. Ви в ефірі телеканалу АТР. Ставте, будь ласка, своє запитання. Добрый вечер. Днепропетровская область. Добрый вечер. У меня есть вопрос к вам. Ваши добровольные дружины, там, созданные, какое они имеют юридическое право проверять, например, вот у нас идет сейчас такая волна рыбаков, даже официальных рыбаков, зарегистрированных. Представляются вроде бы как бы какие-то удостоверения непонятные. Идут разговоры о подчинении народному депутату Березе. Как вы можете прокомментировать? Можете назвати ще раз прізвище народного депутата? Такі дружини. Назвіть, будь ласка, прізвище народного депутата, не почули.
представляется, работает под руководством народного депутата Березы. Ага, я зрозуміла. Юрій Береза, це народний депутат від Народного фронту. Я не знаю, які люди представляються людьми Берези. Ми не маємо ніякого відношення ні до Берези, ні до будь-якого іншого політика в Україні. І національні дружини, якщо і будуть представлятися, то виключно іменем національні дружини, а не прикриваючись будь-яким іменем якогось депутата. Я зрозуміла. А питання людини було про те, що які юридичні підстави перевіряти документи, або які юридичні підстави там знаходитися чи затримувати людей до прибуття національної поліції є у національних дружин? В національних дружин, по суті, немає ніяких законних підстав там перевіряти документи людей. Це може робити виключно Національна поліція або інші якісь силові структури України. І національні дружини не перевіряють документи в людей. Національні дружини можуть, як будь-який інший громадянин України, приймати участь в охороні громадського порядку. В Україні є законодавчі підстави цього, і припинення злочину, який відбувається на очах будь-якого громадянина, по суті, це один із обов'язків громадянина. Якщо він бачить злочин, він повинен на нього відреагувати. І ми можемо затримати людину, яка вчинила злочин, або під час вчинення злочину до прибуття поліції. У нас є ще один дзвінок. Доброго дня, ви в ефірі. Задавайте, будь ласка, питання. Готові почути. Можна вопрос, да? Так. Так, заставте питання, будь Алло, ласка. слышно? Так, чути, вас чути. Добрый вечер. Добрый вечер, Светлана Криворог. Дуже приємно. Я хочу поблагодарить этих ребят. Единственное, что мне не нравится, что они делают наклон на национальность. На чому наклон? На национальность именно на украинцев. И, не другие нации. Хотя я украинка, я не за это очень волнуюсь. Хочу сказать, что лучше эти пусть будут национальные дружины, чем вилковские тетушки, и чем будут мусора у нас торговать наркотой или крышевать наркоту. Можна я прокоментую? Дякуємо за слова підтримки. І особисто я думаю, як кожен член нашої організації, ми проти взагалі такого явища, як тітушки. Тобто це явище обурює мене як просто громадянина України. І національні дружини неодноразово захищали простих громадян України від саме таких тітушків. Тобто були дзвінки, були інформація про те, що приїдуть якісь люди сумнівного вигляду, там, фізичної підготовки, там, вчинювати якісь правопорушення. Ми реагували на це виключно із-за того, що ми проти такого явища. Ми за лише законні методи вирішення будь-яких конфліктів. Але ви знаєте, що для деяких користувачів, в тому числі соціальних мереж, деяких людей, вони вас так само називають тітушками, але у формі. Знаєте, за той час, як пройшов наш марш, і до теперішнього часу, з ким тільки не пов'язували національні дружини і як нас тільки не називали. Спочатку це викликало справедливе обурення, а потім просто стало зрозумілим, що багато що люди говорять або просто так, якось когось потрібно назвати, або не володіючи взагалі ніякою інформацією. З ким тільки не пов'язували, одразу з'явилося припущення, що це проект міністра внутрішніх справ Арсена Авакова через його дружні стосунки, дружні відносини із Андрієм Білецьким, народним депутатом, через те, що фактично йшлася мова про те, що міністр внутрішніх справ створює свою приватну армію, і не секрет, що у міністра внутрішніх справ Авакова є політичні амбіції, і дуже багато питань пов'язані саме із цим. І так само не секрет, що міністр Аваков контролює фактично зараз вулицю, і в тому числі він про це говорить так off the record із журналістами так само.
І мені просто цікаво почути все ж таки щодо фінансування. Ви відповідали на це запитання і в інтерв'ю «Українській правді». Ви сказали, що витрачені кошти лише на ті куртки. Але для того, щоб створити 13 осередків по всій країні, де є 1000 людей, мені здається, що ви тут, напевно, не договорюєте, або я не повірю в те, що 1000 людей можуть волонтерським способом об'єднатися. І чим вони займаються у вільний час, так? Чи це тільки волонтерська діяльність, чи вони отримують якусь винагороду? І все ж таки щодо створення осередків, скільки було витрачено на реєстрацію цієї організації, скільки було витрачено на існування цих осередків, чи ви наймаєте ви якісь приміщення, яким чином все це відбувається? Взагалі, питання, хто це все профінансував, скільки там потрачено, звичайно, перш за все, всі звернули увагу на куртки. Про куртки і я, і інші представники нашої організації неодноразово говорили, звідки вони взялися, і хто їх пошив, і для чого, і чому саме був вибраний такий камуфляж. Я можу повторитись те, що куртки пошиті, можна сказати, в кредит, дуже близьким другом нашим, який забезпечував формою не тільки сам полк Азова, а й багато інших силових структур в Україні. Людина, яка має один з найбільших в Україні інтернет-магазинів, це все ми військового спорядження, і по собівартості була пошита партія курток, які повинен викупити кожний член нашої організації за власний кошт. Коли ми створювали організацію, ми говорили про те, що у нас немає централізованого фінансування. І ми не шукаємо людей, які будуть ходити в нашу організацію як на роботу. Ми шукаємо людей, які готові приділити декілька годин в свій вільний час безкоштовно. І всі люди, які зараз є в Русі, вони фактично є волонтерами і не отримують жодних грошей за свою діяльність, так. Скажіть, будь ласка, все одно були розмови, що залучалися кошти якихось друзів, якихось анонімних бізнесменів. Хто ці люди? Друзі і анонімний бізнесмен, можливо, це знову ж таки той самий Алекс, який шив нам цю форму. Зараз він вже анонімний, не анонімний скажімо так, коли почали ці питання задавати, ми не змогли з ним зв'язатися з самого початку, тому що він перебував за кордоном, і просто сказати, можна говорити про те, там не можна говорити, тому що коли це все створилось, ніхто не розраховував на такий резонанс. Юрій, у мене таке ще питання. Виділити декілька годин на добу, на день для того, щоб займатися правопорядком. А чим ці люди в основному займаються у такому звичному житті? Чим, власне, ви займаєтеся у такому звичному житті, за рахунок чого, наприклад, я не знаю, все одно не можна бути волонтером, тому що потрібні гроші всім, так? Мені просто цікаво, як це відбувається у національних дружинах. Коли людина приходить в національні дружини і розуміє, що тут їй не заплатять гроші, вона або розвертається і йде геть, або говорить, так, я готовий поділяти свій вільний час національним дружинам, я поділяю ваші ідеї. І в нашому Русі дуже багато, наприклад, студентів, які або навчаються, десь Ви працюють. сказали спочатку, що дуже багато людей, які пройшли війну, і дуже людей, багато студентів. Все ж таки, давайте визначимося. Давайте я дойду. Говорю, в нашому Русі є багато студентів, є багато людей, які працюють на якійсь конкретній роботі і просто приділяють свій час національним дружинам. Тобто з 9 до 6 він програмістом є, а після 6 години він виходить патрулювати місто? Розумієте, дуже багато що національні дружини говорять як про організацію, яка весь час патрулює вулиці. Національні дружини – це не тільки патруль вулиць, це багато інших проєктів, багато інших напрямків нашої роботи. Наприклад, один із проєктів – це те, що ми шукаємо по всій Україні тренерів, які вже мають приміщення, де вони проводять свої тренування, і які погоджуються в тиждень декілька годин безкоштовно тренувати дітей, які не мають змоги заплатити за тренування. Тобто, а можете сказати відсотково, скільки у вас є студентів, молодих людей, а скільки колишніх військових людей, які пройшли війну? В відсотках, чесно кажучи, я вам не скажу. Але я думаю,
більше 50% – це люди, які були в якихось силових структурах, проходили службу. Мотивація людей все ж таки яка? Мотивація абсолютно різна. Хтось приходить в національні дружини, тому що йому подобається займатися спортом, йому подобається розвивати якісь спортивні напрямки. Хтось приходить в національні дружини, тому що його реально хвилює проблема безпеки на вулицях. Хтось приходить в національні дружини, тому що він тут бачить... Ну, якщо хвилює проблема безпеки на вулицях, чому не піти у патрульну поліцію? У мене ось просте таке запитання. Якщо чому людина не піти... проживає в своєму місті, працює на своїй роботі, і вона не хоче міняти свою роботу на роботу в патрульній поліції. Але вона бачить те, що патрульна поліція в силу багатьох причин не справляється з цією проблемою. Але ви не гадаєте, що ви таким чином підриваєте довіру до правоохоронних органів, які зараз у стані реформи? Це не підриває право все ж таки держави на насилля, тому що це є монопольне право держави. І таким чином, створюючи національні дружини чи якісь інші організації, які є. Звичайно, там дружини існували в Радянському Союзі, і це було також, і незважаючи на те, що іноді це було ефективно, але загалом це було таким приводом для жартів більшості людей, особливо коли це там була, наприклад, історія із боротьбою з пияцтвом. І, до речі, ми зараз подивимося сюжет, і так само зараз себе поводять і національні дружини, коли просто зупиняють людей, які розпивають спиртні напої у такий фактично ввечері. Якщо говорити про підрив авторитету поліції, я думаю, що найбільше цей авторитет підірвала фактично провалення реформи національної поліції, про які дуже широко і з набагато більше... Ви вважаєте, що все ж таки реформа національної поліції провалена, так чи ні? Якщо говорити про нову патрульну поліцію, яка патрулює вулиці, по суті, це великий плюс. Якщо говорити про реформу всієї системи правоохоронних органів, то реформа абсолютно провальна. Я зрозуміла. Давайте подивимося сюжет. Це сюжет «Української правди» про те, яким чином ви тренуєте людей, яким чином йде патрулювання вулиць, і продовжимо розмову. Прошу поставити, будь ласка. Російської агресії. Тобто ми ставимо перед собою мету захист держави. Ми не ставимо за собою мету зміни якихось політичних сил, політичних еліт. Це абсолютно нам не цікаво. Якби наші члени хотіли займатися політикою, я думаю, вони знайшли б, де себе реалізувати. Через те, що до нас приходять люди, які хочуть займатися якимись реальними справами, організовувати уроки мужності, тренування, розвиток, проводити якісь лекції, тобто такими більш практичними справами. І ми от саме створені для того, щоб якось, перш за все, більш якісніше це робити в масштабах всієї країни. І люди, які хочуть себе реалізувати саме в такому практичному напрямку, щоб вони мали цю змогу. Тяжело, но приятно. Это развивается сила духа, характер. И сила. Очень хорошо. Страну менять. Видите, вот какой у нас беспорядок. Мы тренируемся, чтобы быть сильным, делать что-то, спасать страну. От кого? Наркотики, игровой бизнес, кражи, бандиты, рэкеты. Очень много чего. Ми існували 1 рік, про нас СМІ не говорили, у нас немає доступу до великих каналів, до порталів в інтернеті, до газет, ну взагалі до засобів масової інформації. Про нас ніхто не говорив, ми
Силами 600 людей пройшли по центру Києва, і от в СМІ нас нарешті помітили. Носить какую-то пользу обществу, и для того, чтобы поменять как бы страну или хотя бы что-то у нас, надо показать какой-то пример и начинать с себя, как бы самовоспитание. То есть надо думать, так сказать, про ближнего своего, думать про будущее страны, ну и в том числе про будущее своих детей, внуков, вообще потомков, где они будут жить и как. То есть, в принципе, я не особо поддерживаю то, что люди с нашей страны вот уезжают, допустим, в Польшу или еще куда-то на заработки. Надо, надо что-то делать, надо действовать и надо приводить страну в порядок. Надо, чтобы она была на политической арене не объектом, а субъектом, чтобы наоборот с нами считались и равнялись. То есть тот, кому это не интересно, у которого взгляды не совпадают с нашими взглядами, тот и не пойдет. Ну, то есть здесь логика простая. Уроды, блин. Блин, российские крысы, блин. Коли ми створювали національні дружини, ми вивчали світовий досвід. І одним з прикладів для нас була це Національна гвардія в США, або структура, по якій будується армія Швейцарії, або добровільні об'єднання, які в країнах Балтії дуже широко в зв'язку із загрозом російської агресії і зараз створюються і функціонують. Тобто ми певним часом ми робили висновки із світової практики. Насправді таких організацій, подібних до національних дружин, дуже багато існує в Європі, але просто копіювати когось було б неправильно. Ми вибрали свій шлях і йдемо по ньому. Мы попросим, пожалуйста, не доставать его, если так можно. Да. Негативно, скажем так, мое личное мнение. Почему? Мое личное мнение. Ну, ви не мішали, ви не дотримуєтесь закону, ви самі всі скажетесь на те, що... Я тоже думаю, что тут знаков нету, что курить запрещено. Тут не місце скупчення. Мама заругает, домой приду. Но вам бы было приятно, если бы вам бы подошли. Вот вы сидели на лавочке и пили бы там пиво, например. И к вам бы подошло сейчас журналисты с камерами и человек, сколько там, их 5-4, и начали бы вам такие вопросы задавать. А если полиция подошла? Ну, пускай полиция подходит. Там разберемся. Мы нарушили общественный порядок, да? Мы шумим? Мы не шумим. Конечно, если, например, сегодня целый день не ел, я взял, купил себе продукты. Можно я поужинаю? Да, конечно, можно. Ну, я вам не тот человек, который буду разрешать или запрещать ужин, понимаете? До побачення. Какой адрес? Про те, що національні дружини можуть хтось використати або ще щось, я думаю, це не те, що неправильно, це питання, яке не можна ставити організації, яка при бажанні займалася б політикою, але вибрала для себе абсолютно інший напрямок. Натягувати національні дружини на політику абсолютно неправильно. Ну і в цьому, мабуть, наша сила те, що ми політично не заангажовані під якусь існуючу політичну силу в державі. Це був сюжет про національні дружини.
І наприкінці ви розповідали про політичні амбіції, і Білецького так само говорить про політичні амбіції. Зараз дуже багато обговорень. І фактично, звичайно, постало питання після того, як тема жваво обговорювалася в національних дружинах щодо того, що цей проект створюється в тому числі і під майбутні президентські, а згодом і парламентські вибори, що це така приватна армія, яку можна буде застосовувати і для тиску на якихось проблемних виборчих дільницях, чи, можливо, це окремий політичний проект. І для того, щоб розказати щодо правих симпатій, так, правих електоральних поглядів, є дані Центру Разумкова, наприклад, що до середини грудня 2017 року партія Білецького, якщо вона створена буде, має 0,5% підтримки, правий сектор 0,3%, Свобода 3,2% підтримки потенційних виборців. Тобто, взагалом націоналісти можуть набрати приблизно 5% у Раду. Це є прохідним бар'єром, якщо все ж таки парламентські вибори дострокові або відбудуться. Скажіть, будь ласка, чи є все ж таки у проекту, якщо це можливо, самостійні політичні амбіції? І, звичайно, щодо питання все ж таки вашої залежності від інших політичних сил, і, зокрема, від міністра Авакова. Я із ним спілкувалася декілька днів тому. Він сказав, що він дізнався про марш із засобів масової інформації, але із Білецьким, коли спілкувався, він сказав, що, звичайно, не очікував на такий резонанс. Тобто, все ж таки, комунікація якась є. Комунікація національних дружин із Аваковим. У нас немає ніякої виходу на міністра внутрішніх справ, і ніхто з нас особисто з ним по питанню національних дружин ніколи не спілкувалися. І я знову ж таки хочу підкреслити те, що у національних дружин немає ніяких політичних амбіцій. Тобто ми не хочемо займатися політикою як такою. Ми вибрали для себе громадський напрямок, ми змогли за рік створити організацію, яка може існувати за рахунок альтруїзму і бажання людей змінювати щось в себе на місцях. І міняти це все на політику або розмінювати це все на щось інше абсолютно нераціонально. Ви прийшли вже на сесію міської ради, де ухвалювався бюджет. І фактично на прохання міського голови, як про це кажуть наші співрозмовники. Ваші співрозмовники можуть говорити будь-що. Можливо. Правдивість цієї інформації ми не можемо перевірити. Але я просто хотіла б змотивувати ситуацію. Наприклад, завтра у Кременчузі, знову ж таки, буде така ситуація, що як вам здасться, на ваш погляд, незаконно переміг той чи інший кандидат, наприклад, від опозиційного блоку. Чи буде втручатися національні дружини у захист підрахунку голосів, чи блокування цього дільниці, так, виборчої, якщо виникне така ситуація? Так чи ні? Якщо національні дружини, які знаходяться безпосередньо в самому Кременчузі, будуть з точки зору громадян міста, виборців в цьому виборчому округу вважати, що на їхній дільниці проходять якісь протиправні дії або хтось переміг за допомогою якихось махінацій, виключно як громадяни цього міста, як будь-хто, вони можуть прийняти участь у відстоюванні своїх законних прав, але виключно в законному порядку. Але вам не здається, що контролювати це під час виборів буде дуже складно? Хто, який осередок, яким чином поводиться? Тому що ви сказали, що ви не можете з центру віддавати якісь накази своїм регіональним дільницям, куди приходити, а куди ні. Ми не можемо громадським формуванням, які утворені в місті, і за законом вони їхні законні підстави існування як громадського формування, вони можливі лише виключно в тому місці, де це громадське формування утворено. Не слід путати громадську організацію і громадське формування. У них трошки інші юридичні статуси. І за законом на громадське формування ніхто ззовні впливати не може. Тобто це самостійна структура. Тому віддавати якісь накази з центру одним громадським формуванням їхати кудись в інше місце, проводити там якісь заходи, ніхто не може. Я зрозуміла.
у першу річницю свого створення національної дружини пройшлися центром Києва, чим налякали безмежну кількість людей, тому що всі заговорили про те, що це неонацисти, хтось сказав, що це тітушка майбутнього часу, хтось сказав, що хтось створює приватну армію під вибори президентські, і найчастіше називалося прізвище Авакова. А друга річниця вашого створення, тобто це буде січень 2018 року, січень 2019 року. Яким ви бачите національні дружини через рік? У вас є 1 хвилина, тому що ми вже маємо закінчувати. Хотів би сказати, що людям, які забоялися національної дружини, їм потрібно розуміти, що національні дружини абсолютно не підконтрольні жодним органам влади. В тому числі і міністру Авакову. Знову ж таки... Ну, можливо, тому люди і забоялися. Знову ж таки, хочу підкреслити те, що національні дружини не отримують ніякого фінансування із органів і місцевих бюджетів. Знову ж таки, в Україні існують десятки, сотні формувань муніципальної варти, які отримують фінансування із бюджету і реально, по суті, є фактично кишеньковими арміями якихось політичних фігур. І людям потрібно задумуватись на те, що, говорячи про національні дружини, які абсолютно добровільно і не мають ніякого фінансування ні від політиків, ні від бізнесменів, існують, і називати їх там тітушками, приватними арміями, їм потрібно розуміти, що такі приватні армії вже створені в Україні і підконтрольні і політикам, і бізнесменам. Дякую, пане Юрію, дякую за відверту розмову. Я прощаюся із нашими глядачами. Це був Прайм із Мусаєвою. У нас була цікава розмова, змістовна, гаряча із Юрієм Каплем, одним із засновників національних дружин. Подивимося, яким чином розвиватися цей буде проєкт у майбутньому. І до нових зустрічей. Дякую.